Російські ДРГ тричі намагалися прорватися через кордон України на Сумщині. В області триває евакуація з прикордоння. Атак там побільшало після прориву до Росії бійців з РДК, Легіону Свобода та Сибірського батальйону. Про ситуацію в регіоні та що з рейдом російських добровольців говоримо далі. У Сумській області, яка межує з Росією, посилилися обстріли. Про це повідомляє місцева влада. Війська РФ використовували фугасні та керовані авіаційні бомби, а також артилерію та міномети. В результаті обстрілів одна людина загинула, ще один місцевий житель отримав поранення. Так повідомили напередодні у Сумській обласній військовій адміністрації. Російські сили розбомбили центр селища Велика Писарівка у області, написала в себе у Фейсбуці голова громади Людмила Бірюкова. Це селище межує з російськими населеними пунктами Козинка і Грайв. До останній тиждень йдуть бої армії РФ з російськими добровольцями. У Великій Писарівці авіаударом пошкоджено нежитлову будівлю, магазин, філію будинку культури, бібліотеку, відділення лікарні, дитячий садочок, 15 приватних та один будинок і газопровід. Голова Великописарівської громади Людмила Бірюкова закликає місцевих мешканців евакуюватися. За останній тиждень звідти вже виїхали 256 людей. З них 26 – це саме діти, так кажуть у місцевому ЗМІ «Кордон Медіа». У прикордонних районах Сумської області жителів закликають виїжджати на безпечніші території. Журналісти також показали евакуацію з села Рижівки. Села межує з російським селищем Тьоткіно, це вже Курська область Росії. Да ну бросьте этот чаул, возьмите на важное, все вам там дадут, вы сами уедете. Давайте я вам поможу. Давайте я вам поможу. Идемте. Я тут не проеду. Побросайте вы эти сумки. Давай, бегом, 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 бегом. Да какие... Идите сюда. Какие сумки, вы что, вообще чешу? Бросать документы, бросайте, я приеду потом, заберу, давайте вас заберу. Да я стал уже надо здесь. Кого? Хай лежит, я приеду, заберу другим разом, поехали скорее. Да коли тут... Вы что вообще, какие сумки, кажите, какие? У меня тут... Вот это, вот это, что еще, кажите. Две цикли, вот это еще, беру и все. Давайте, две. Вы че смешные, идемте, скажу, передвигайтесь, что вы тут сидите? Альона, що відомо в зв'язку з чим російські атаки, вони побільшали за останній тиждень? З території Сумської області, зокрема з Великописарівської та з Білопільської громад, на територію Російської Федерації заходили воєнізовані формування, такі як Легіон Свободи, РДК, Сибірський батальйон і все, що ви, власне, чули про їх роботу на території Росії, це от частина з цього відбувалася через перетин державного кордону України саме з Сумської області. Тому, власне, і почастішали обстріли, ми всі їх пов'язуємо саме з цим, на двох ділянках кордону Сумщини, саме в цих громадах. І села, які знаходяться безпосередньо вздовж самого кордону, туди неможливо дістатися зараз, туди там евакуація відбувається частково і, наскільки це можливо, транспорт туди не доїжджає. Обстріли не вщухають.